Непридатна для споживання. 23 кілограми риби не допустили до продажу фахівці Держпродспоживслужби з початку року на Кіровоградщині. Торгувати нею заборонили через негативні висновки ветсанекспертизи. Порушення виявили на продовольчих ринках. Як зазначили у відомстві, риба почала гнити і втратила товарний вигляд, а деякі зразки були інфіковані хвороботворними організмами. Зіпсовану рибу за вказівкою Держпродспоживслужби вилучила адміністрація ринків, продукцію повернули постачальникам і утилізували. У відомстві нагадали, для торгівлі рибою продавці повинні мати дозвільні документи. Необхідні документи, які мають бути в реалізатора харчової продукції, це відповідно на ринку висновок лабораторії ветсанекспертизи про те, що продукція ця безпечна для споживання, і також документ, який свідчить про походження цього харчового продукту.